Вітаю в ефірі програма «Фактор влади» про найважливіші події тижня, що минає. Дивіться далі. 75 років без ремонту. У львівській дитячій лікарні «Охматдит» оновили приймальне відділення. З часу будівництва медзакладу тут вперше побувала бригада ремонтників, бо на знищені кабінети і коридори зазвичай бракує грошей. Лікарі щасливі, на вході до приймального відділення тепер пандус, а не сходи, як раніше. Тож тепер пацієнта у важкому стані або з особливими потребами зможуть швидко доправити всередину. Цілодобово в оновленому відділенні будуть працювати більше спеціалістів – це три педіатри, травматолог, хірург та лор. У кожній оглядовій палаті чергуватимуть медсестри. Завідувач відділення розповідає, обов'язки розподілили так, щоб швидко надати потрібну допомогу пацієнту різного віку – від народження до 18-річчя. А також із різними недугами. Тих, у кого підозра на інфекційне захворювання, зможуть покласти у кімнату ізолятор, дитину зі скаргою на гострий біль у діагностичну палату. Така палата дуже необхідна приймальному відділенні. Декілька годин дитина може з батьками перебувати, лікарі за той час роблять обстеження, діагностику і тоді вже госпіталізують в певне відділення. Зремонтували відділення за 2 мільйони гривень, їх виділили з державного бюджету. Зараз ми ще підтягнемо фонд «Східна Європа», який виділить вдвічі більшу суму, ніж ця, яка була призначена для цієї частини робіт. Але насправді в лікарні ще дуже багато є що робити. Тут вся лікарня потребує такої уваги, як це приймальне відділення. Воно реально стало, це як з пекла в рай попасти. У вишиванках говорять українською і усміхаються. На Галичину знову завітали гості з Луганщини. Цього разу майже два десятки школярів та вчителів увесь тиждень подорожуватимуть Львівщиною завдяки проєкту «Схід і Захід разом». Червоноградська гімназія участь у проєкті бере від його початку, тобто вже втретє. Тутешні вчителі не раз їздили навчати дітлахів на Донеччину та Луганщину, а ось для групи туристів зі Сходу така практика дебютна. Емоції першої зустрічі передасть наша Юлія Ванкевич. Навчальні заклади Червонограда та Станиці Луганської створили спільний проект і подали його на конкурс. Перемогли і в містечку на Львівщині зустрічають своїх гостей. Вітаємо! Зустрілися, нумо знайомитись, адже майже кожен з гостей на Західній Україні вперше. Світлана має досить запальний характер. Оленка, вмію вислухати. Юля – добра і весела. Настя – справедлива. Кажуть, коли їхали сюди, трішки хвилювалися, чи знайдуть спільну мову. Але уже з перших секунд крига скресла. Нас прийняли всі, ми взагалі того не чекали. Уже і так море позитиву, море емоцій. Мені було дуже приємно, що нас так тепло усі привітали. Нас зустріли діти дуже тепло, радісно так стало на душі. Так. Подарували от квіти. Опісля запросили на концерт. Із такими позитивними емоціями діти проведуть увесь тиждень, запевняє директор Червоноградської гімназії. Адже планів чимало. Поїздки по Львівщині, по замках Львівщини. Плануємо відвідати саме місто Львів і побувати там, організувати там для них екскурсії. Плануємо, в нас в Червонограді є багато історичних місць, які ми також плануємо їм показати, і замок Потоцького, і нашу світлицю Городецького. А ще майстер-класи зі створення ветинанок та організація спільного концерту з піснями і танцями для військових. Сьогодні, коли дітки вже виступали, я ж говорила, я відчувала підтримку всіх областей України. Уже за перші декілька годин знайомства діти зрозуміли, у них чимало спільного – країна. І за її теперішню долю хвилюються і на Заході, і на Сході. Львівською і Луганською областями започаткували ще 2016-го. Його дебютантами стали педагоги. Два роки тому перший десант освітян із Заходу вирушив навчати дітлахів до Луганщини. Натомість вчителі звідти викладали у школах на Львівщині. Відтоді експеримент набрав обертів і переріс у конкурсну програму обмінів у різних сферах.
Насправді все почалося з таких зустрічей на рівні волонтерів там, на Сході, з нашими військовими, які десь сказали, що дивіться, армія вже зовсім інша, ніж там півтора чи два роки тому. Тобто я десь кваліфікую, що це був 16-й рік. Але тут в головах людей нічого не змінюється. Вони просто нічого іншого не бачили і не чули ні про Львівщину, ні про Європу, і не розуміють, що такий європейський вибір, тому що вони там фізично ніколи в житті не бували. Причому це не просто там якісь там частина людей, це левова частка людей ніколи в житті не виїжджала ні за межі Луганщини, ні за межі України. Тому було прийнято рішення, давайте щось почнемо. І почали тоді з вчителів. Зараз це вже фактично 40 проєктів з кожного боку, вони є фінансовані, тобто фактично таких груп є 40, ми вже їх навіть не до кінця відстежуємо, бо воно набирає такий характер організованого хаосу, як у сфері освіти, так і в сфері культури. Ну і нарешті ми тішимося, що воно є також у сфері медіа, оскільки чи ми найбільше програємо російському агресору, це власне питання пропаганди, тому будь-які проекти, котрі посилюють нашу присутність там, посилюють обмін думками між частинами країни, які закладаються медійною мовою на якісь там готові проекти, на якісь новини, на якісь передачі, це все дуже добре. Тому вітаю ініціативу Першого Західного, відповідно з UA Донбас, відповідно з іншими учасниками проекту, і сподіваюся, що вона буде жити не тільки в рамках цього проекту, а й житиме надалі. І питання гібридної війни, яку задає зараз Кремль, він її задає на дуже тривалу перспективу. І не існує виключно військове вирішення цієї проблеми. Бо навіть якщо буде, я би дуже хотів, щоб воно відбулося якомога швидше, військове вирішення проблеми, то потім залишиться інша проблема інтеграції територій визволених і та сама робота, яку ми зараз ведемо. А тут би вже був позитивний кейс, тобто вже була якась частина людей і цей механізм був би вже відпрацьований. Тому до цього питання однозначно ми ще повернемося, я сподіваюся, в національному масштабі. І напевно, що зараз ви мене наштовхнули на думку, що треба нашим народним депутатам при формуванні державного бюджету зараз зробити кілька правок до проєкту Закону України про державний бюджет і запустити ці конкурси все-таки на національному рівні. Мистецький простір у самому серці Львова. У Львівському державному палаці естетичного виховання учнівської молоді навчальний рік розпочали концертом для усіх охочих. А їм є що продемонструвати. У комплексі працює 23 гуртки, їх відвідує майже 800 дітей. І усе це безкоштовно. Чимало танцювальних колективів, капела бандуристів, вокальна та театральна студія. Навчатись тут можуть діти від 6 років. Це перший такий захід, іміджевий захід палацу для того, щоб познайомити з можливостями палацу учнівську молодь і залучити сюди нових гуртківців. І щоденні репетиції немарні, художні колективи – призери всеукраїнських конкурсів, а на гастролі діти їздять за кордон. Ми ставимо вистави, які пов'язані з театром тіней, і вистави на різних мовах. За рік ми приблизно їздимо десь 5 країн світу. Особисто я був, оскільки я ходжу рік на театр, то я був 2 рази в Польщі, 1 раз в Естонії і 1 раз в Литві. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Ще більше новин уже наступного тижня.